Контрактну державну службу вже невдовзі планують запровадити в Україні. Таких працівників найматимуть на роботу терміном від року до 5. Держслужбовця зможуть у будь-який момент звільнити на підставі подання від відповідного керівника. При цьому людині виплатять допомогу в розмірі 6 посадових окладів. Такі зміни у закон про держслужбу підтримали народні депутати на засіданні Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Документ, ймовірно, вже сьогодні розглянуть у другому читанні у сесійній залі. Законопроектом також пропонують скасувати будь-які надбавки до зарплати державним службовцям, зокрема виплати за ранг та за додаткове навантаження. Ми бачимо, що нам потрібно мати більше гнучкості для того, щоб правильно керувати урядовою машиною та взагалом державними службовцями. Рада минулого скликання прийняла дуже крутий закон про державну службу. Це був наслідок роботи кілька років, в тому числі з нашими європейськими партнерами. Зараз, як говорить наука Agile, треба зробити наступну ітерацію для того, щоб вдосконалити цей закон. Підготувати проект закону щодо реформування СБУ має спільна міжфракційна робоча група. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Групу очолить лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Йому доручено сформувати і персональний склад. Перше засідання групи відбудеться вже 30 вересня. Парламентарі зазначають, СБУ має бути реформована повністю, адже це єдина структура, що не зазнавала жодних змін ще з часів Радянського Союзу. Також на засіданні комітету розглянули законопроект щодо застосування Збройними силами України та Державною спеціальною службою транспорту, бойової техніки, зброї та спеціальних засобів в особливий період. До введення воєнного стану і після його припинення або ж скасування військові, охоронці та посадові особи зможуть використовувати зброю для самозахисту. У комітеті рекомендують Верховній Раді ухвалити законопроект у першому читанні. Різні описані та дозволені дії саме в мирний період та під час воєнного стану. А особливий період не був верифікований належним чином в законодавстві, і застосування зброї, військової техніки в особливий період мало різні законодавчі обмеження та були наявні колізії. Отже, цим законопроектом ми ці колізії і вирішуємо. Посадові особи мають право застосовувати вогнепальну зброю як крайній захід, ще й у випадках відбиття групового та збройного нападу на зазначену особу. Розробити запобіжники зміни клімату, концепцію поводження з твердими побутовими відходами та збереження природних ресурсів. 10 пріоритетних напрямів роботи Міністерства енергетики та захисту довкілля озвучив директор департаменту Володимир Бучко під час засідання парламентського комітету з питань екологічної політики та природокористування. Особливу увагу урядовці планують звернути на запуск екологічного врядування, проведення аудиту підприємств та класифікації запасів. Серед іншого, у профільному міністерстві обіцяють перевести документообіг у цифровий формат у рамках проєкту «Держава в смартфоні». Народних депутатів найбільше турбує, як у міністерстві будуть поєднувати питання енергетики та екології після злиття структур в єдину. В пріоритеті якраз буде екологія. Тобто було поєднання замовлено тим, щоб зробити стале використання природних ресурсів і енергетика, яка є найбільшим забруднювачем довкілля, її мають перевести саме на якби сталий розвиток держави. Національна скаутська організація «Пласт» таки зможе отримати визнання та державну фінансову підтримку. Проте на рівні з іншими організаціями. У Комітеті з питань молоді і спорту доопрацюють заветований президентом закон, ухвалений попереднім скликанням Верховної Ради у травні цього року. Парламентарі врахують пропозиції глави держави, аби підтримати усі скаутські рухи, спрямовані на розвиток молоді. Він має бути побудований на принципах рівності всіх скаутських організацій в Україні і неприпустимості будь-яких привілегій для жодної організації. Так вимагає Конституція і чинне законодавство України.